Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 642-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 63 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав один ракетний та 34 авіаційних ударів. Здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 3 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 750 окупантів, 7 танків, 3 бойові броньовані машини, 1 артилерійська система, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 11 автомобілів. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Отримуй ліки безкоштовно або з невеликою доплатою. В Україні вже 7-й рік триває програма «Доступні ліки». Скористатися нею можуть люди, які живуть з захворюваннями, що є найбільш загрозливими та суттєво скорочують тривалість життя чи знижують його якість. Відтак, програма дозволяє пацієнтам отримувати потрібні медикаменти та проводити необхідне лікування безперервно. Тож, як на Буковині користуються можливостями та як планують наблизити програму до мешканців сіл, розповідаємо уже за мить. Починаючи з 2017 року, пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою чи діабетом другого типу мають можливість отримати ліки безоплатно або з невеликою доплатою у рамках програми «Доступні ліки». Попри воєнний стан, вона продовжує розширюватись. У переліку доступних ліків, які можна отримати за програмою, понад 500 найменувань. Зокрема, у Чернівецькій області цьогоріч було виписано близько 300 тисяч електронних рецептів на доступні ліки. З них погашено 245 тисяч рецептів, тобто майже 82%, що нижче середнього показника по країні. Водночас у сільській місцевості нашої області цей показник по Україні найвищий. Мені дуже приємно те, що наразі у нас є найкращий показник в Україні серед погашених електронних рецептів в сільській місцевості – це в Чернівецькій області. Він становить 37% і найменша відстань до найближчої аптеки, якщо середньо в Україні – це 7 кілометрів, то в Чернівецькій області це до 5 кілометрів. Але одночасно з цим ми теж спостерігаємо, що не всі мають рівний доступ до цієї програми. Оскільки фактично 60% буковинців сільської місцевості, яким був виписаний електронний рецепт на програму доступних ліків, не отримують їх. Тому що їм приходиться обирати або купити відповідно квиток для того, щоб поїхати в районний центр і отримати ліки, або взагалі відмовитися. І ми бачимо, як люди відмовляються, тому що відповідно вони обирають для себе певну економію і в цьому втрачають у своєму здоров'ю. Відтак, аби просувати програми в село, необхідно розв'язати проблеми транспортного сполучення з населеними пунктами, аналізувати аптечні мережі на місцях та стимулювати їх доєднуватися до програми, наголошують у Національній службі здоров'я. Цього року уряд зробив достатньо багато позитивного з точки зору того, що полегшиться ліцензування закладів аптечних пунктів, які знаходяться в селі. Тобто ті аптечні пункти, які не мали необхідної квадратури, квадратних метрів для того, щоб отримати ліцензію, ці вимоги значно полегшені. Також зараз розробляється новий механізм, який також визначений цьогоріч урядом. Це мобільні аптеки, які можуть застосовуватися для програми «Доступні ліки». Наразі за програмою «Доступні ліки» пацієнти можуть отримати
отримати медичні препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, цукрового та нецукрового діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки та поведінки, хронічного обструктивного захворювання легень, хвороби Паркінсона. Лише цього року ми запустили 3 нових важливих для людей напрямки. Це імуносупресивні препарати, тобто люди, які пережили трансплантацію органів, вони вже зараз можуть не витрачати тисячі гривень для того, щоб купляти такі ліки. Також цьому році ми запустили ще програму, в рамках програми «Доступні ліки» запустили знеболювальні препарати. Це люди, які перебувають в хронічному болі, це паліативні пацієнти, які потребують такого знеболювання. Також з початку жовтня цього року перелік поповнили тест смужками для визначення рівня глюкози у крові. Зокрема, для того, щоб отримати препарати за програмою реімбурсації «Доступні ліки», потрібно отримати електронний рецепт від лікаря. Залежно від захворювання, рецепти виписують лікарі різного профілю. Щоб отримати ліки, необхідно звернутися до однієї з аптек, яка бере участь у державній програмі. Всі вони мають спеціальну наліпку на вітрині – доступні ліки або інсуліни. Станом на середину листопада у Чернівецькій області 352 аптеки, які приєдналися до програми. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, «Теми дня ТВА». Про це має знати кожен. З 25 листопада до 10 грудня триває всеукраїнська інформаційна кампанія «16 днів проти насильства». Детальніше про те, яка ситуація наразі на Буковині та куди можна звернутися за допомогою, розповідаємо у сюжеті. Привернути увагу громадськості до проблеми, яка стоїть на порядку денному і у мирний, і у воєнний час. 25 листопада стартувала всеукраїнська інформаційна кампанія «16 днів проти насильства». Ця акція – ще одна нагода нагадати всім, це явище має різні форми, зокрема, домашнє насильство, жорстоке поводження з дітьми, торгівля людьми. Тож і боротися з ним потрібно всебічно. Так, упродовж 10 місяців цього року до поліції Буковини надійшло 8,5 тисяч звернень про вчинення насильства. З них близько 6 тисяч – від осіб жіночої статі, а 250 – від дітей. Майже 1300 кривдників було застосовано штрафні санкції. У 100 випадках було прийнято рішення про накладення громадських робіт і у 11 випадках – адміністративний арешт. Адміністративний арешт, максимальний термін його 15 діб. І скажу, що за вказаними протоколами за домашнє насильство судами часто приймаються рішення про максимальне накладення такого стягнення. При цьому за медичною допомогою звернулися 49 осіб, постраждалих від фізичного насильства, та одна особа – від насильства психологічного. З цих 49 осіб, які постраждали від фізичного насилля, троє було дівчаток до 18 років, троє хлопчиків до 18 років, 32 дорослі жінки, один чоловік. Всі постраждалі та особи або їхні представники, якщо вони, звичайно, не є кривдниками, були проінформовані медичними працівниками про права, заходи та соціальні послуги, які можуть скористатися ці постраждалі. З огляду на це, для протидії домашньому насильству у Чернівецькій області діють центри та установи, до яких можуть звернутися всі постраждалі. Це, зокрема, 4 притулки та 3 денні центри соціально-психологічної допомоги з кризовими кімнатами. Хотинська територіальна громада, це Чернівецька територіальна громада та Неполуківецька. Крім того, ще створено в нас 5 спеціалізованих служб первинного соціально-психологічного консультування. Зокрема, це в нас є 5 територіальних громад, де створені такі інституції. Це Хотинська територіальна громада, Селятинська, Великокочурівська, Новоселицька та Новодністровська. Окрім того, на Буковині діє обласний центр соціально-психологічної допомоги, який може надати тимчасовий притулок до 90 діб. Цього року до установи звернулися 88 осіб. Окрім того, існують спеціальні корекційні програми для зміни поведінки кривдників. Що саме передбачають ці програми? Це навчити людину вирішувати конфлікти без насильства.
контролювати свою агресію і не вчиняти домашнє насильство, безпосередньо фізичного, скажімо так, не наносити шкоди іншим людям і також своїм дітям, сім'ї і оточенню. Тим часом у Чернівцях ще з 2021 року діє кризова кімната для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Там вони можуть перебувати від 10 до 20 днів. А до кінця цього року планують відкрити притулок, у якому матимуть змогу проживати від 3 до 6 місяців. Притулок – це квартира 4-кімнатна, де зможуть одночасно перебувати до 12 осіб. 10. З дітками жінки, тобто ми говоримо про жінок, які постраждали від насильства. Вони спочатку мобільна бригада їх привозить з поліцією в кризову кімнату. А далі, якщо жінка не має куди піти, і їй потрібна допомога кваліфікована, психологів, соціальних працівників. І дійсно, ми, щоб вона далі подальшому не потрапляла до свого чоловіка, до насильника, да, то ми їй надаємо цей притулок. Також у Чернівцях діють денний центр соціально-психологічної допомоги, мобільні бригади, центр допомоги врятованим, вона хаб та вільна. Простір для жінок і дівчат, де вони також можуть звернутись за кваліфікованою підтримкою до психолога. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня. ТВА. Через погані погодні умови, зокрема шквальний вітер, на Буковині сталися аварійні відключення електроенергії. Тож деякі села та частини міста Чернівці на певний час залишилися без світла. Аварійні та вахтові бригади розподілили роботу, щоб швидше ліквідувати наявні технологічні пошкодження. Проігнорував прикордонника на блокпості, спричинив тілесні ушкодження та втік з місця події. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом опору правоохоронцю. Так, на контрольованому блокпості в селі Буданець 53-річний житель міста Сторожинець, будучи за кермом мікроавтобуса, обігнав колону транспортних засобів. При цьому не виконав законну вимогу прикордонника зупинитися. Натомість дзеркалом машини спричинив йому тілесні ушкодження. Автомобіль правоохоронців вилучили та призначили експертизу. У Чернівцях рятувальники підняли на берег потопельницю. Так, службу порятунку повідомили про те, що у руслі річки Мошків в обласному центрі виявлено тіло 90-річної пенсіонерки. Рятувальники дістали його з води, після чого відправили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Горіли житлова та господарська будівлі. Є загиблий. Так, на Буковині одна пожежа виникла у житлі в селі Кальнівці Вижницького району. Там проживали батько з сином. Під час ліквідації загорання вогнеборці виявили 59-річного чоловіка без ознак життя. Аби встановити причини смерті, тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Окрім того, ще одна пожежа площею 60 квадратних метрів сталася у селі Горбова. Займання господарської будівлі помітили сусіди та повідомили власників. Однак полум'я знищило споруду. Причина загорання встановлюється. Ювілей Буковинської Орлиці. На її честь назвали пішохідну вулицю і театр у Чернівцях. А сьогодні, відзначаючи 160-річчя з дня народження Ольги Кобилянської, на Буковині організували низку заходів. До пам'ятника письменниці лягли квіти, на могилі відслужили панахиду, а у мистецьких закладах міста проходили найрізноманітніші імпрези. Від презентації історичних досліджень до кулінарних конкурсів за рецептами Ольги Кобилянської. Ми ж далі розповімо про один із святкових заходів, який провели у навчальному закладі, що носить ім'я письменниці. Усі подробиці за мить у сюжеті. 27 листопада в Україні вшановують 160-ліття від дня народження найвідомішої української письменниці, громадської діячки та важливої постаті в українській літературі – Ольги Кобилянської. Саме такі постаті, як Ольга Кобилянська, вони і творили красу. Красу в собі, вони любили природу, вони любили свій народ. І саме в 21 столітті живе думка, ідея Ольги Кобилянської, які втілені в життя вже сучасним поколінням просвітян і учнів. Чернівецький ліцей номер 18 носить ім'я видатної буковинської письменниці з 1988 року. Тому заходи на честь письменниці тут відбуваються доволі часто. Але цього разу у стінах закладу спробували відтворити атмосферу тих років, коли жила і творила Ольга Кобилянська.
Ми зараз знаходимося у фойє закладу, де виставлені фотороботи наших учнів, які відвідали адреси в Чернівцях, де Ольга Кобилянська проживала чи бувала. Вони не просто відвідали, вони дослідили, хто саме зустрічався з нею в тих будинках, де вона проживала, чи це місця, де вона любила прогулюватися, чи це місця, про які вона згадувала в своїх листах, в своїх творах. І така виставка називається «13 чернівецьких адрес Ольги Кобилянської». Та це тільки в одному куточку навчального закладу. З іншого боку, ми бачимо репродукції до творів Ольги Кобилянської, які зроблені руками наших дітей. Ми вибрали такі картини Ольги Кобилянська очима наших сучасників. І от така невеличка, більш сучасна виставка, яку ми бачимо тут. А в актовому залі відбувається імпреза «На каву до Ольги». Для цього старшокласники приготували смаколики за рецептом самої Ольги Кобилянської. Старші класи самостійно готували рогалики за рецептом Ольги Кобилянської. Також ми з вчительського складу педагоги брали на себе роль хтось Ольги Кобилянської, хтось Лесі Українки і так далі. Також ми старались відтворити атмосферу тих років, коли жила і творила Ольга Кобилянська. Старшокласники мали ще й просвітницьку місію – ознайомити молодших з письменницею та її творчістю. Вчителі кажуть, до кожного такого свята готуються відповідально, а цьогоріч – по-особливому, оскільки дата – ювілейна. Я рада те, що я працюю саме і навчалася колись в закладі, який несе ім'я Ольги Кобилянської. Те, що кожного року, коли ми святкували річницю з дня народження, нам багато розповідали і старшокласник, і наразі зараз ми маємо таку можливість молодшому поколінню передавати знання про Ольгу Кобилянську, передавати її атмосферу творів. Перш за все, коли ми готувалися до даного заходу, я поринула в величезну кількість книжок щодо Ольги Кобилянської. Також я почала гуглити різноманітні фото, відео, фільми почала дивитися для того, щоб передати своєму образі саме горлицю. І також передати рухами, манерами і в власному спілкуванні. Аліна Рябко, Юрій Гордей, Василь Савчанський, Темитня, ТВА. Таким побачили цей день наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся, бажаю затишного вечора та світлих думок. На все добре.